Великодня прем'єра. Время поговорить о пасхальных традициях. Той, хто програє у битві крашенками, тот і словет весь год, ну как неудачник. Так і що би. Тож о 16-й перевіримо на собі методи. Облоб, вот так облоб. Да. Приготовление непробованных яиц. Итак, для этого рецепта нам понадобится... О, я не могу, мне страшно. То оберемо краще. Семейный рецепт. Який зробить крашенки міцними, як горішок. Щоб ви перемогли і весь рік були щасливими. Я теперь плохо соображаю.